26 лютого – день кримсько-татарського супротиву окупації Криму. Головна мета акції – привернути увагу громадськості до російської агресії в Україні, нагадати міжнародній дипломатії і світовій спільноті про геополітичний злочин Кремля – окупацію Криму, показати важливість єдності і солідарності з Україною, що сприятиме звільненню всіх заручників, які незаконно утримуються в Росії і Криму. А також закликати увесь світ посилити тиск на Росію для відновлення територіальної цілісності і миру в нашій державі. 6 років тому на головній площі Сімферополя відбувся багатотисячний мирний мітинг на підтримку територіальної цілісності України. Майоріли кримсько-татарські прапори і лунали патріотичні гасла. Мало хто здогадувався, що вже за кілька днів невідомі зелені чоловічки встановлять контроль над півостровом. І більше 2,5 мільйона людей залишаться наодинці з російською репресивною машиною. Станом на січень 2020 року, за даними Кримсько-Татарського ресурсного центру, 101 людина є політв'язним і переслідуваним в Криму за політичними та релігійними мотивами. І 90 з них знаходяться в катівнях ФСБ. Продовжуються поліцейські рейди і затримання. Ці обшуки, затримання та арешти кримські татари називають новою депортацією – депортацією у російській в'язниці. Російська судова машина намагається зломити волю кращих синів кримсько-татарського народу, виносячи вироки в десятки років, утримуючи їх у в'язницях в нелюдських умовах, позбавляючи медичної допомоги і зустрічі з рідними. Ми не можемо лишатися байдужими до горя матерів і дружин, до горя дітей, які ростуть без батька. Liberate Crimea! Крим – це Україна! Крима ір Україна! Кирима зад Оладжака!